18 серпня. Боже правило. Артур вперше сам переходив дорогу і дуже хвилювався. Він дивився на світлофор і чекав, коли спалахне зелене світло. Тато велів йому переходити дорогу тільки в дозволеному місці, тільки на зелене світло світлофора. Артур знає, що тато бажає йому добра, та слухався. Нарешті спалахнуло зелене світло. Зупинилися машини, і Артур зміг перейти дорогу разом з Бобом. Бог теж бажає нам добра, тому залишив для нас у Біблії правила, які ми повинні виконувати. Якщо ми дотримуємося Божих правил, то зможемо правильно поводитися. Мій біблійний вірш. Любіть Господа, усі святі Його. Псалом 30:24. Моя молитва, Твої правила я знаю. Їх, мій Боже, все сповняю.